Володимир Зеленський провів засідання ставки головнокомандувача. На ній детально оглянули ситуацію на фронті. Також президент заслухав доповіді. Главком, Залужний, командувачі доповіді щодо ситуації на основних напрямках. Керівник ГУР Буданов, окрема доповідь, міністр стратегпрому Камишин, змістовно про виробництво зброї і снарядів в Україні. Кожного тижня фіксуємо прогрес держави у власному оборонному виробництві. Є вагомий і дуже потрібний Україні результат на Бахмутському напрямку. Наші воїни звільнили Андріївку, третя штурмова, всі задіяні сили, штаб, командувач, генерал Сирський, хлопці, всім вам дякую. Уряд ухвалив проєкт бюджету на 2024 рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Головний акцент в кошторисі зробили на оборону України. Доходи загального бюджету понад 1,5 трильйона гривень, коли ж загальні витрати перевищують 3 трильйони гривень. На оборону та безпеку заклали більше половини бюджету, понад 1,5 трильйона гривень. Це на 113 мільярдів гривень більше, ніж цього року. До того ж, в уряді повідомили про підвищення соціальних стандартів наступного року. Відтак, вже з 1 січня мінімальна зарплата збільшиться до 7100 гривень, а з 1 липня – до 8000. Підвищиться і прожитковий мінімум. З початку 2024 року він становитиме для однієї людини 2920 гривень на місяць. Денис Шмигаль також зазначив, що підвищувати податки наміру не мають. Надалі проєкт бюджету повинні подати на голосування до Верховної Ради. Їжа несмачна, тому діти голодні. У Дніпрі розгорівся скандал через дитяче харчування у школах. Там їм пропонують одноразові ланчбокси, щоб школярі могли харчуватися навіть в укриттях під час довгих повітряних тривог. Постачальники їжі запевняють, все згідно з новими стандартами харчування у школі. Чому діти у школі голодують, дізнавалася Дар'я Візер. Обіди холодні, несмачні, і діти їх не їдять. Батьки дніпровських школярів скаржаться на харчування у школах. Я не бачила. Я знаю, що він казав, ну, якщо фрукти, це круто, я вважаю, і він їв. А ось от казав, що капусту якусь дають, ну, вона, мабуть, просто без нічого, то вона гірка. От оце він мені казав, що, ну, взагалом чула, що діти не все їдять. Мама учениці першого класу вважає, що її донька в шкільній їдальні отруїлася. Коли сама намагалася потрапити до харчоблоку, її не пустили. Тож вона попросила дочку сфотографувати, чим готують дітей. Побачена була шокована. На фото у ланчбоксах були брудні курячі яйця та гнилі фрукти. Кормлять дуже-дуже погано. Розкажу приклад. Вчора були макарони. Макарони, видно, що вони другого гатунку, вони всі розлізлись, нетоварного виду. Я просто сам працівник, який зараз знаходиться в декретній відпустці, я працівник харчової промисловості, який, ну, розуміється на тому, як повинна бути їжа, тим паче дітям. У школах запевняють, контролюють якість дитячого харчування щодня. Для цього є спеціальна комісія, яка складається з директора, відповідального за організацію харчування, представника підрядника та медичного працівника. За бажанням батьків до неї можуть включити представника батьківського комітету школи. Кожного ранку приходить брокеражна комісія до їдальні, дивиться якість продуктів, куштує, да, дивимося санітарний стан їдальні, перевіряємо мило, тобто рушники, ну все, що потрібно. Їжу у школах Дніпра тепер не готують, а доставляють уже готову у ланчбоксах. Розрахована на те, щоб дітям було зручно перекусити в укритті на випадок тривалої повітряної тривоги. Виграли тендери два постачальники. Готують за новими вимогами, які ґрунтуються на нормах здорового харчування, запевняють постачальники. Соль є, вона обмежена, але вона є. Цукор є, він обмежений, але він є. Ми думаємо, яким чином ми можемо і задовольнити 305 постанову по законодавству, а також долагодити нашим батькам. Ми спрашуємо, можливо, квасолю замінити на якесь іншу страву. Наприклад, завтра ми вже придумали і буде
так називаємо спаржева квасоль, яка може бути трошки легше. За словами постачальників, меню для школярів складає Міністерство охорони здоров'я. Враховують, зокрема, необхідну кількість поживних речовин, групи харчових продуктів, які використовуються, та калорійність для різних вікових груп. Зі свого боку, в управлінні освіти кажуть, з технологією кейтерингу цьогоріч стикнулися вперше. Запевняють, на скарги батьків реагують. Батьки пишуть, і зрозуміло, як об'єктивно, так і суб'єктивно є певні звернення батьків. Ми реагуємо на них своєчасно, спілкуємося з підрядниками, з постачальниками, і є гаряча лінія постачальників, тому що дві фірми, два постачальники у нас обслуговує школи, і та гаряча лінія, йдуть уже дзвінки і до них, тому вони також реагують. Мені кажется, это современный новый подход, причем в сложившейся ситуации, когда есть новое требование кухни в плане готовки, тревог и так далее. Может, есть вот какие-то нарекания, но, по-моему, реагируют люди должным образом на это. Тим часом постачальники шкільних обідів запевняють, враховують усі побажання батьків, щоб діти у школі були ситі. Дар'я Бізір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Огірки і томати вже зібрали з полів, залишилася картопля та цибуля. В Україні триває збір овочів. Зокрема, на Черкащині розпочинається сезон збирання врожаю коренеплодів. Після початку повномасштабного вторгнення і війни фермери області значно збільшили кількість полів під овочеві та баштанні культури. На жаль, цей матеріал зараз ми не зможемо показати. Подивимося зачитування вироку Нестору Шуфричу. Переключимося на судову залу. Засідання головного слідчого управління Служби безпеки України Кардінова за погодженням генерального прокурора Костіна про застосування запобіжного заходу тримання під вартою відносно підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича. За приписами, передбаченими частиною 2 статті 386 Кримінально-процесуального кодексу, про нескладність оголошується вступна та розвідувальна ухвала. Постановив клопотання слідчого групи, заступника начальника 4-го відділу 1-го управління досудового розслідування Головного слідчого управління Служби безпеки України Корнілова за погодженням генерального прокурора Костіна про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича задовольнити та застосувати запобіжні заходи у вигляді тримання під варту відносно підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича до 13.11.2023 року включно. Взяти підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича під варту в залі суду. В порядку частини 2 статті 482 прим. 2 Кримінально-процесуального кодексу України повідомити Голову Верховної Ради України про застосування відносно підозрюваного Шуфрича Нестора Івановича запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора у кримінальне провадження. Дана ухвала підлягає негайному виконанню після оголошення. Може бути оскаржено до Київського апеляційного суду чи протягом 5 днів з дня проголошення. Повний текст даної ухвали проголошується 19 вересня 2023 року, 13 годині рівно. Слідчий суддя підпис. Для забезпечення доступу до правосуддя видається копія судового рішення. Засідання вже закінчено. Реагуєте на рішення суду? Ну, очікувано, дивіться. Скажіть, так, як, будь ласка, прокоментуйте. Перекиньте мікрофон. Дивіться, владі це потрібно, будь ласка. Скажіть, будь ласка. Вова, ну що ви робите? На результати, красавчики, просто лучше. Як тут впереді стоїть, слідують. Чекайте документи. Отже, як ви, друзі, зрозуміли, щойно було оголошено судове рішення тривання під вартою народного депутата Нестора Шуфрича. Нестора Шуфрича взяли під варту одразу після оголошення прямо в залі суду. Я нагадаю, що з самого ранку у помешканні Шуфрича були обшуки. Артефакти, які знайшли слідчі, ви бачили на екранах. Все, що стосується російської і радянської символіки. Крім того, були знайдені документи,
документи, які свідчать про те, що Нестор Шуфрич і його наближені люди готували для Донецької і Луганської областей, готуючи їх до, так би мовити, окремих республік. От так само сьогодні в день стало відомо, що Нестору Шуфричу вручили підозру у державній зраді. Отже,